Там и фанс, привет, мои друзья, подписчики, группа лекторок про станки с хами для початківців, контакти в фейсбуці, також мого каналу. І що ж, це сьогодні ось купив я ось таке от барахло, можна так сказати, аудіосистему, колонки китайського виробництва, Genius, SPS, 110 мультимедіа стереоспікер. Ну що ж, виробник, як звичай, китайці. Тут написано, ось бачимо, тут китайська це або китайська спрощена, або китайська стандартна. Ну і так далі. Зараз поглянемо на верхню частину коробки, що тут написано. Європейська, наприклад, 220, американська 120 і 110 вольт. Ось так то. Ось вони. Зараз включу. Ну, пусть буде. Включу Експресо ТВ, пусть щось базарить. Зараз завантажується. О, завантажується. Трохи галюнить. Ну, щось. Ну, на жаль, не включу. Включу якусь музику. А на лишні звуки не звертайте уваги, тому що моя мама внизу. І так, ну, пусть буде гімн України. Так, запускається. Блін, і я забув, що я їх відключив. Ось. Там інше. І ще хочу сказати, параметри цього всього барахла знав на пам'ять, дві колоночки по 6 Вт, то маємо TDA 2822, максимальна напруга живлення, стоїть ще образний трансформатор, хіда напруга 17 вольт, одне полярне живлення, ампера 0,5 ампера, живлення не дуже то і таке ж. І можна казати, не дуже то і хороше. Ну, для цього якраз вистачає. Чому ставляться 0,3-0,5 ампера? Не знаю чому, під час максимального звучання максимум строк служби будь-яких колонок один рік. Чому? Тому що мікросхема TDA, вона вже там уже як не знаю як це об'яснити, щоб вам було зрозуміліше. Ну, срок служби мікросхеми лише буде один рік. Тому що вона від великих перенагрузок не витримує великих перенагрузок. І нехватка ампера. Ось, чому проблема. Максимально я порадив подавати 3 ампера. Максимально. На ось таку от акустичну систему на TDA, на будь-який на TDA 2030, на TDA 28-22. І знову
Poslušajmo. Pa budući će njih osnati s ovom videu sa, ne zabuvajmo pisati se na kanal, i ako što video spodobalo stavimo like. Na sve dobre, do pobačenja, do novih zustarić, do novih videa.